Зараз ми з вами знаходимося біля одного із найбільш урожайних, пізно достигаючих, але дуже особливих сортів, який називається пурпурова садова. Сорт вирізняється неймовірною урожайністю. Тут навіть є такої рослини, ми можемо до 4 відер збирати ягід. Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Надія Васильівна Скрипченко. Я працюю старшим науковим співробітником у відділі акліматизації плодових рослин Національного ботанічного саду. Пурпурова садова. Це один із перших сортів селекції Національного ботанічного саду селекціонерів Клеєвої Ріми Федорівни і Шайтана Івана Мироновича. Сорт вирізняється неймовірною. Ви бачите, це вже ми тут збираємо плоди, кілька разів збирали. Неймовірною урожайністю, неймовірною нагрузкою. І погодьтесь, що тут навіть є такої рослини, ми можемо до 4 відер збирати ягід. Особливістю цього сорту, на відміну від усіх, і зарубіжних, і наших, є те, що ці ягоди прекрасно дозарюються. Інколи буває так, що зниження температури непередбачуване, наступає дуже завчасно, будемо так говорити. І нам доводиться зібрати ці ягоди і покласти на дозарювання. Ягоди прекрасно зберігаються майже місяць. Отак от в якомусь прохолодному місці можна покласти і можна зберігати, вживати їх у свіжому вигляді. Вони прекрасні у консервуванні. Вирізняється смак у них теж особливий. Ви, якщо пам'ятаєте, вже скуштували справжні ківі актинідію аргуту, то це смак ягоди, який більше нагадує, можливо, навіть смак сливи. Хтось зі мною погоджується, хтось ні, але вона особлива, правда. Неймовірна урожайність. Вона на тоненькій плодоніжці, але вона ніколи не осипається. Це особливість переважно до майже всіх наших сортів. Ягоди зберігаються, інколи приходиш на обрізування, а не було такого сильного зниження, то ми навіть під Новий рік, коли проводимо обрізування ліан, то ми ще вживаємо ці свіжі ягоди. Тобто вони не обсипаються. Це ж супер! Вони залишаються і чекають, поки ви таки виберетесь на ту дачу чи на ту ділянку, і зберете їх, і будете вживати.